Підступний вночі. Звіряче бити жінку. На таке здатні тільки боягузи і моральні виродки. Ці негідники, схоже, повірили свою безкарність. Хто ще сподівається, що ця влада виправиться і когось почує? Сьогодні вона хоче зробити з нами з усіма те, що вчинила вночі з Танею Чорновіл. Хоче паралізувати людей. Страхом так не буде. Боятись повинні вони. Ті, хто освячує і творить безчинства, також їхні політичні сподвіжники, які мовчать. А значить, погоджуються з тим, що відбувається в країні. Я звертаюсь до журналістів. Виявіть свою позицію і солідарність з колегами. Сьогодні журналістів б'ють. Закривають їм рота, знищують право на професію. Оголосіть цій владі страйк. Хоча б на один день. Не показуйте, не публікуйте повідомлення про діяльність влади Януковича нібито для покращення в країні. Янукович сказав, Азаров підписав, вони обманюють людей. Прицепляють або залякують. І треба позбавити їх можливості створювати ілюзії для мільйонів громадян. Розказуйте про реальні події. Ви сьогодні маєте велику можливість через виконання професійних обов'язків доносити свою громадянську позицію. Я вдячний і поважаю тих, хто сьогодні не боїться, хто відстоює свою гідність і майбутнє нашої країни.